Оці. Вже на Олімпіаді воно вже не так тяжко, як самий шлях, тому що, ну, в моєму житті спорт – це з 4 років. Я літала 10 років у життя в спортивній гімнастиці і потім 10 років у веслуванні. І прийшовши на веслуванні, я зрозуміла, що це дійсно мій вид спорту, що я це люблю, що я хочу ходити на ці тренування, я бачу себе на Олімпійських іграх, я мріяла про Олімпіаду. І, звичайно, що було нелегко, але зараз, маючи вже ці медалі, я навіть не згадую щось погане, воно все забувається, тому що перемога варта цього всього.